Масштабні лісові пожежі вирують у Росії. Найбільше потерпають Хабаровський край і Забайкалля. Загальна площа займання понад 20 тисяч гектарів у 9 регіонах. Пожежі тривають уже кілька тижнів. Із вогнем борються 1800 рятувальників і 400 одиниць техніки. Надзвичайний стан запровадили у Курганській області та у Забайкальському краї. Ще у 46 регіонах діє особливий протипожежний режим.